А от водієві маршрутки з Демидівського району погрожує до 5 років тюрми. Напад на дівчину правоохоронці поки кваліфікують як хуліганство, але це поки чекають на висновки експертиз. Чоловік на підпитку, повертаючись додому з роботи, спочатку вдарив дівчину каменем по голові, а потім продовжив бити ногами. Очевидцями події стали працівники автозаправочної станції, які допомогли затримати нападника, викликали поліцію та швидку медичну допомогу. Із черепно-мозковою травмою, забійними ранами і осадженнями голови дівчину госпіталізували до Рівненської міської лікарні. Зловмисником виявився 44-річний житель села Глибока Долина Демидівського району, який працює водієм маршрутного таксі у Рівному. Та того пізнього вечора повертався додому з роботи. Відомості за фактом вчинення кримінального правопорушення внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». За скоєне чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років.